України, квіти України. Сьогодні ми зібрались на подвір'ї Романівської гімназії, де проходить фестиваль патріотичної пісні. Це свято учні присвячують своїй рідній Україні, дорогам, які вона пройшла, славним визволителям, перед день великої перемоги та дня Героїв України. Діти України, квіти України, діти України, це ти і я. Яку мету ставили перед собою організатори цього фестивалю? З цим питанням я звертаюся до заступника директора з виховної роботи. В патріотичному вихованні в Романівській гімназії завжди відводилося провідне місце. Діти мають знати свою історію, мають знати своїх героїв. Пісня – це те, що єднає, те, що об'єднує, що передається з покоління в покоління і відтворює історичний, героїчний шлях нашого народу. Саме цим фестивалем ми хочемо показати, як ми любимо нашу землю, свою рідну Україну. Хочемо сказати, що хочемо жити у мирі, у злагоді зі всіма людьми, зі всіма народами. Чи потрібні сьогодні такі фестивалі, заходи, конкурси, патріотичної пісні? На нашій землі відбулося дві світові війни, але, на жаль, жодна з них не обминула Україну. Сьогодні ми схиляємо голови і віддаємо шану тим воїнам, що боролися за незалежність нашої держави від нацистських загарбників. Мало вже залишилося ветеранів, але варто і важливо зберегти про них історичну пам'ять. Віримо, що час не зітре із нашої пам'яті імена тих, хто боровся за мир і мирне небо над нами. Окрім сторінок історії, я знаю про світову війну ще й спогадів свого прадіда, ветерана Великої Вітчизняної війни, Проскуріна Олексія Дорофійовича, кавалера чотирьох орденів, двох Червоної зірки, ордена Великої Вітчизняної війни та ордена Олександра Невського. У нашій родині всі свято шанують пам'ять про Олексія Дорофійовича і назавжди будуть пам'ятати цю героїчну сторінку його біографії. Своєю піснею я хотіла сьогодні вшанувати пам'ять мого прадідуся, героїв усіх Великої Вітчизняної війни, усіх героїв, які боролися за незалежність нашої держави, за мир і спокій на нашій мальовничій землі, на нашій славній Україні. Я вважаю, що такі конкурси безумовно потрібні, тому що до цього в нашій країні вони як потрібно не проводилися. І особливо в наш час це повинно підняти моральний дух українців і допомогти їм досягнути перемоги. До фестивалю кожен класний колектив підготував пісню на патріотичну тематику. Цілі театралізовані композиції. До свята долучились і педагоги Романівської гімназії. Саме сьогодні, вшановуючи світлу пам'ять учасників Другої світової війни, перед день великої перемоги, ми, молодь, закликаємо усіх до миру, життя без насильства. Ми хочемо жити в єдиній, вільній, незалежній країні, де не лунають постріли, не переливається людська кров, де кожен має змогу навчатись, працювати, дивитись у чисте, безхмарне, мирне небо. Дня, шановні друзі, щасливі ми, що народились на такій багатій, мальовничій землі, на нашій славній Україні. Тут жили наші батьки, діди і прадіди, тут живуть наші батьки, тут корінь роду українського, що сягає сивої давнини. Материнський образ України встає з полинових степів та глибинної чорноземної скиби, як барва зоріє із зажури поліських степів, що чистими очима дивляться на світ, височіє із карпатських верховин. Нема життя без України, бо Україна – це доля, яка випадає раз на віку, бо Україна – це мати, яку не вибирають як долю, бо Україна – це пісня, яка вічна на цій землі. Thank you.
Моя Україна – це історія мужнього народу, що віками боровся за свою незалежність, свідками чого є високі в степу могили та невмируща українська пісня. Наш фестиваль ми присвячуємо тобі, наша рідна Україно. Дорогам, які ти пройшла, тобі, славний визволителю, в переддень великої перемоги та Дня Героїв України. Цієї червневої пори, як і завжди, догорав рожевий світанок в обійма спраглої ночі. Пив теплу росу і страв та замріяно слухав останні звуки гармошки у сільському клубі. Тут випускники 44-го року танцювали свій останній шкільний вальс і не знали, що через декілька хвилин, у 4-й годині ранку 22 червня, вони закружляють у кривавому танку війни, який триватиме 1418 днів і ночей.
повинні, мій кургане. Війна йшла не на життя, на смерть. Гриміли залпи, і ятрились рани. І світ ішов завалась шкереберть. Захищати рідну землю – святий обов'язок чоловіків. І хоч як не боліло мамине серце, а мусила вона в усі часи проводжати синів. Благала Бога, щоб вони повернулись. А сини часто не поверталися з походів, захищаючи рідну землю. Господи, та це ж протиприродно! Колисала, ростила, навчала, а війна забрала. Самотня мати до кінця своїх днів чекала своїх синів. Делай мені. Жди мене, і я вернусь. Тільки дуже жди. Чуєш? Ти чекай мене, на досе чекай. Коли смуток огорне, жовтий дощ стіка. І в спекотну каламуть, в заметілю сніг, коли інших вже не ждуть, вже й забувши їх. І коли лисів немає здалечини, інших вже не ждуть, дарма стомлені вони. Повернуся тільки, жди. І не зич добра тим, хто каже, далі йди, вже й забудь пора. Хай повірять мати й син, що нема мене. Друзі втішаться отим, було і про мене. Сядуть вколо при вогні і ковтнуть вина на помин душі. Та ні, ти чекай одна. Ти чеканням повернеш із смертельних лав. Поталанило? Еге ж, скаже, хто не ждав. Не дано збагнути їм в літо вогняне, як чеканням ти своїм берегла мене. Як цілів я, вижив як, знаємо без слів. Просто ти чекала так, як ніхто не міг. Розсвітають маки навесні, серед поля наче жар горять. Солов'ї співають жалібні пісні, де солдати міцно-міцно сплять. Маки червоні знов розсвітають, пам'яті тих бережуть. І дому вню, що серця зігріва, маки червоні знов розсвітають, пам'яті дів бережуть. І до вогню, що серця зігріває, їхні онуки йдуть. Так давно багато рік назад молодими і правими були, щоби нашу рідну землю Пам'яті червоні знов розсвітають, пам'яті.
червоні знов розвітають, пам'яті дів бережу. І до вогню, що серця зігріває, їхні онуки ідуть. Пам'ять. Вона нетлінна і вічна, вона дивиться на нас із старих фронтових фотографій, з тих речей, які зберігають колишні фронтовики, і не дає померкнути жодній героїчній сторінці історії перемоги над нацизмом. А ми, молоде покоління, про їхні бойові подвиги, їхнє воєнне життя можемо дізнатися тільки з їхніх розповідей, кінофільмів і творів художньої літератури. Минають роки, відлітають у вічність. Минуло стільки років, відколи замовкли останні постріли гармат. Настала довгожданна тиша, вистраждений, оплачений найвищою ціною людського життя. Все далі відходять грізні і важкі роки великої вітчизняної війни. Але не згасає пам'ять про тих, хто не шкодував своєї крові, свого життя. Кожен із нас поділяє думку, втілену в словах. Ніхто не забутий, ніщо не забуто. Don't
ця війна була вдвічі важчою, бо прийшлося оборонятися не тільки від німецького нацизму, а й від московського більшовизму. І воїни УПА свято боронили свою землю, ще молодими, не жаліючи ні сил, ні здоров'я, ні власного життя. Славні патріоти віддавали життя за волю України. Вийшла в степ широкий, мати посивіла, виплакала очі від журби вона. Біля квітів маку стала, заніміла, і згадалась знову матері війна. І почула голос сина над житами, то зітхала мати, то вогонь палав. Я прийшов до тебе, я вернувся, мамо, я своєю смертю смерті потоптав. На моїй могилі нині квітів море, ти думках до мене линеш здалини, і твоє невтішне материнське горе то прокляття вічне паліям війни. Капітуляцію Німеччини в Україні війна, на жаль, не завершилася.
Вона ще тривалий час пожинала плоди велетенського за військовими масштабами суперництва двох найпотужніших тоталітарних систем світу. Це проявилося у протистоянні військ НКВС та УПА на заході України. Смерті, сталінських репресій, тотальній чисті серед десятків мільйонів людей України, які перебували на окупованій території. Архіпелаг ГУЛАГ заповнився новими мільйонами українців. Україна продовжила свій хресний хід на Голгофу. Чом не цвітеш, калино, Божий цвіте, у тім сумнім краю на Соловках? Бо там твоєї України діти шукали волю в тернах і зірках. За солов'їну пісню над водою, за виплакані сонцем спориші. Цвіти, калино, пам'ятю гіркою в пробуджених нащадків у душі. Хей, там крізь над чорної води сідав на конь козак молодий, чу лежек на щастя вчином, ще чулі з Україном. Хей, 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 соколи, обміяйче куриля сідали, дзвонь, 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 дзвонечку, мой стемповий сковронечку. Жаль, жаль, жаль дівчином, жаль зеленом Україном. Жаль, жаль, серце плаче, жаль, же він це не забачем. Хей, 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 соколи, обіяйче куриля сидови, дзвонь, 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 дзвонечку, мой стемповий сковородечку. Вона єдна поза стала, ще п'яречка моя мала, а я тутай в обцей строні, днем і носом тенсній доней. Хей, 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 соколи, обміяйче куриля сидоли, дзвонь, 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 дзвонечку, мой стемповий сковородечку. Віна, віна, віна дайче, а як умжем поховайче на зеленій Україні, при коханій моїй дівчині. Я Україна, жінка, мати всіх дітей, що на фронтах воєнних полягли. Сьогодні я звертаюсь до людей, щоб мир у світі пильно берегли. В душі моїй горить нестерпний біль за всіх усіх, кого не повернути. І крик душі лунає звідусіль. Вони до нас ніколи вже не прийдуть, а всюди квіти, квіти і трава. Цвіте весна чарівна, запашна, пісні повсюди музика звучить. Але ж була проклята та війна, тож встаньте всі і голови схиліть, згадайте всіх, хто йшов через фронти, і з вдячністю хвилину помовчіть, щоб пам'ять в нашім серці зберегти. Хвилина мовчання пекуча, терпка, як сльоза.
ніколи не проходьте байдуже повз могили, пам'ятники, обеліски. Завжди вклоніться пам'яті тих, хто боровся за нас, за наше життя. І пам'ятайте про героїв, які живуть разом із нами. Тремчать гармати, б'є на спалах дзвін, залізні круки вилітають з хмари. Горить країна з чотирьох сторін, і на чужинців просить з неба кари. Хто б це сказав і по якій причині, наскільки літ розтягнеться війна? І звісно всім, земель багато в світі, та рідна батьківська лише одна. Про те, як живеться у ріднім краю. Я не хочу тлумачити кожному з них, за що я люблю країну мою. І дивно чути від знайомих людей, що з цієї країни потрібно тікати. Я не емігрант, я маю батьківщину, і я не боюся голос сказати. Так, я люблю Україну, я тут народився і тут хочу жити. Так, я люблю Україну. Живемо під вічною вартою, маємо волю, а права немає. І хтось мені скаже, а ти що співаєш? Де твоя зброя? Народ підіймай! Я просто перезаряджаю набої, а ти, якщо хочеш, зі мною співай!
Збереглася давня легенда ще козацьких часів, коли на Україну нападали вороги зі сходу і заходу, з півдня і півночі, коли в нерівних боях полягли кращі захисники народу, на велику раду зібралися старі вожді. З розпачем запитували вони, що чинити далі? Розбиті наші останні полки, захоплені ворогами останні фортеці. І тоді піднялися найдрівніші із кобзарів. Неправда, сказали вони, останній полк ніколи не може бути розгромлений, остання фортеця ніколи не здається, бо це те, що в душі кожного. Наша дума, наша пісня, прадавні звичаї і традиції. Їх можна віддати лише добровільно, але ми не віддамо, бо ми народ одвічний, потужний і життєдайний. Биті, знекровлені, палені й топтані, ми знову піднімемося із руїн, із попелу, і знову воскреснемо, розквітнемо, забуяємо. І справдяться пророчі слова того кобзаря. Горнусь до тебе, Україно, як син до матері горнусь. За тебе, рідна і єдина, щодня я Богові молюсь. Молюсь за тебе, Україно, і свої сили віддаю, щоб відродити із руїни наш дух і славу бойову. Очистимо усі джерела, Дніпро славутись оживе, і заспіваєм, ще не вмерла Україна наша. І не вмре. Ще не вмерла Україна, хай живе і геть руїна, так як мати любить сина, Україна любить нас. Як Шевченко заповів, ми кайдани порвемо, правду й волю в своїй хаті, разом ми відстоїмо. Нам потрібен президент, що працює на народ, хліб не краде, не привласнює завод. Рівноправство для жінок в суспільному житті. Вони матері дітей, без них немає сім'ї. Сім'ям житло, щоб у них все було, щоб народжувати дітей і дитятко росло. Медицинська допомога незалежно від грошей, повноцінне лікування для бідних людей. Бабусям, дідусям, які все побудували, пенсії похідні мать, щоб не голодували. Щоб не сильно було вийти погуляти, діти гарний косум та гуцулку станцювати. Вільний доступ до ресурсів, незалежно зв'язків, незалежно хто ти є і від статусу батьків. Вільний розвиток людей без державного пресу, тільки так ми досягнемо прогресу. Ще не вмерла Україна, хай живе і геть руїна, так як мати любить сина. У нас корупції не буде, тут таким нема де жити. Супутекс, алкоголь, метадон, нікотин, кожен день пожирає дітей України. Я за овочі, після спорту для всіх, ча-ча-ча для старих і кунг-фу для малих. 600 тисяч українців помирає кожен рік, а ще половина емігрує. Може Україна не дожити цей вік? Крім нас, українці, ніхто неньку не врятує. Тисячу років ми воювали за нашу свободу, і що ми дістали? Грошей народу не було і немає, він з голоду тихо здихає. Ще не вмерла Україна, хай живе і геть руїна. Україна любить.
Я дитя, твоє дитя, ти люби мене, як я, ти засіяй у моїх очах, я люблю тебе до нестя. Слива весняна тепла, слива стікає сльозами по моєму слі. Мої думки жене приливом і важко на душі мені. Всі мої мрії тільки про тебе, всі мої думки віддані тобі. Люблю тебе, забудь про себе, забудь про труднощі мої. На світі є одна країна, яку люблю, це Україна. Її люблю, любити я буду ніколи, я її не забуду. На світі є одна країна, яку люблю, це Україна. Її люблю, любити я буду ніколи, я її не забуду. І ти знаєш, навіть не жалію, життя моє – це нове життя, в якому я лиш про тебе мрію, в якому ти, в якому я. Всі мої мрії тільки про тебе, всі мої думки віддані тобі. Люблю тебе, забудь про себе, забудь про труднощі свої. На світі є одна країна, я знаю, це Україна. Її люблю, любити я буду і ніколи, я її не забуду. На світі є одна країна, я знаю, це Україна. Її люблю, любити я буду і ніколи, я її не забуду. Ох, скільки битв відгриміло довкола у навіжений, божевільний час, то чорна кривда правди не зборола, і не піддався світ пітьмі, не згас. Давно я чула, що з просторів небесних нам світять зорами в нічні і милі безсмертні душі праведників чесних, отих людей, що вмерли на землі. Душі героїв, вони очима зорями дивляться на нас із небес. Журавлями пролітають над нами, сумно курличучи в небесній далині. А сотні вже зустріли небеса, летіли легко, хоч Майдан ридав. І з кров'ю перемішана сльоза, а батько сина ще не відпускав. І заплакав Бог, побачивши загін. Попереду сотник, молодий, вродливий, і юний хлопчик в касці голубій, і вчитель літній, сивий-сивий. І рани їхні вже не їм болять, жовто-блакитний стяг покрив їм тіло, мов крила ангела, злітаючи назад, небесна сотня в вирій полетіла. Дякую!
Запалімо свічки пам'яті українським січовим стрільцям, героям Крут, солдатам-визволителям Другої світової війни, героям-афганцям, героям Небесної сотні, усім героям, які боролися за незалежність нашої України. Нехай спокійно і тепло буде їхнім душам від цього священного світла. Хвилиною мовчання вшануємо пам'ять усіх героїв. Серці гостре.
залишиться там навіки. Ми будемо пам'ятати тих, хто назавжди пішов у вічність. Де квітне дивний сад, де срібляста ніч тремтить у темних водах. У далекий край лежить нелегкий шлях. Доки хижа ніч кружля по колу. Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світлі далеких зірок. Все дивляться з темних небес, загиблі поети і герої, всі ті, що поклали життя за майбутнє твоє. Тільки два шляхи, один веде у пекло, інший шлях веде тебе туди, де світ. Щоб знайти цей шлях, послухай своє серце. Твоє серце знає, як його знайти. Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світлі далеких зірок. Це дивляться з темних небес загиблі поети і герої, всі ті, що поклали життя за майбутнє твоє. Я тобі повім про мрію золоту, що палким вогнем горить в моєму серці. Про щасливий край, про радісних людей, де життя кидає виклик смерти. Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світлі далеких зірок. Це дивляться з темних небес загиблі поети і герої, всі ті, що поклали життя за майбутнє твоє. Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світлі далеких зірок. Це дивляться з темних небес загиблі поети і герої, всі ті, що поклали життя за майбутнє твоє. Не спи, моя рідна земля.
Слухаємось у гомін сивої давнини. Звідти крізь вики долинає тупіт розвихрених коней. Брязкіт шабель із козацького шаленого герцю, гучна яса стрілецької слави. Як же довго наш народ ішов до незалежності, ішов через утиски, в'язниці й Сибіри упродовж усієї історії, від часів Київської Русі до наших днів. На цьому шляху загинула незлічена кількість кращих синів і дочок України, які відстоювали її незалежність. Україна, країна трагедії і краси, країна, де найбільше люблять волю і найменше знали її, країна гарячої любові до народу і чорної йому зради, довгої, вікової, героїчної боротьби за волю. Шлях України позначений високими степовими могилами та прекрасними піснями. Пісня, як естафета, передає від покоління до покоління історичну правду. Ми з вами маємо всі підстави пишатися тим, що наша батьківщина мала славні періоди історії, справді легендарних героїв, мужньо пережила найважчі випробування і не скорилася. Ми можемо гордитися тим, що Україна ніколи не поневолювала інші народи, а лише захищала себе від ласих на чуже добро близьких та далеких сусідів. В дитинстві все здавалось дивно, і ми не задумувались, навіщо. В світі панує хаос і тьма, треба рятувати наші тіла. Що нам робити, як далі жити? Треба питання це нам відкрити. Треба йти за своєю волею, людей рятувати поневолених. Станьте, но, браті, візьміть в руки зброю за Україну, за свою волю, за справедливість нашій державі, щоб не пропала українська слава. У нас є свій прапор, своя культура. Навіщо нам здалась та чорна буря, яка забрала у нас життя? Вони без нас, як мале дитя. Станьте, но, браті, візьміть в руки зброю за Україну, за свою волю, за справедливість нашій державі, щоб не пропала українська слава. Ще є там так краса, зелені квіту.
Україно, ти перед ворогом своїм не ставала на коліна, ти до мияних зірок шла гістерна, шла гістерна, ти в душах сіяла добро, наче зерна, наче зерна. Є на світі моя країна, де червона цвіте калина, гори, ріки і полонина, це моя Україна. Є на світі моя країна, найжарівніша я Берліна, моє серце моя єдина, це моя Україна. Тепер я на світі не була, ти зі мною, Україна. Ти моя мати, що дала мені Богу солов'їну, тут я була і в джерела чисту воду і дорання, тут я п'яніла без вина ніч медову і кохання. Є на світі моя Україна, червона світе калина, твоє діти полонина, це моя Україна. Є на світі моя країна, наша рідніша я Берліна, в моїм серці вона є віна, це моя Україна. Сьогодні ми є свідками великих перетворень, випробувань, що відбуваються в нашій країні. Ми – майбутнє України, тож своїми знаннями, працею, здобутками піднесімо її культуру, своїми досягненнями славімо її. Будьмо гідними своїх предків, бережімо волю і незалежність України, поважаймо свій народ і його мелодійну мову, шануймо себе і свою гідність, і шановані будемо іншими. Небесу
Вельмишановна громада, шановна влада нашої адміністрації, нашого селища, вельмишановна влада цього навчального закладу, дорогі браття та сестри, усіх вас в сьогоднішній сонячний день хочеться привітати вічно живими словами, тому що ми ще переживаємо 40 днів після Пасхалії, вічно живими словами радості Воскресіння Христового. Христос воскрес! Єдине воскрес! Що таке любов? Сьогодні ми любов поділяємо на такі маленькі відгалуження, говорячи, є любов до батьківщини, є любов до друзів, є любов, або як ми називаємо ще, кохання юнака до дівчини, є любов до Бога, любов до ближнього. Але Святе Письмо чітко нам вказує на те, що Бог є любов. І ось ці всі відгалуження, об'єднуючи в одне, ми виражаємо цим Бога. Одного разу послушник, підходячи до старця, запитує, де живе Бог. Чує відповідь: Бог живе ось там, за горами. Цей юнак, бажаючи пересвідчитись, йде туди, де сказав старець, але не знаходить Бога. Знаходить сім'ю, яка живе в мирі, любові, злагоді. Приходить знову вдруге до старця і говорить: я там Бога не знайшов. Старець говорить: погано шукав, іди знову. Юнак вдруге робить те саме і бачить ту саму картину. Тим самим, дорогі брати і сестри, старець дав зрозуміти цьому юнакові, що дійсно Господь є любов. Все це я веду до того, що Святе Письмо говорить: немає більше тої любові, коли хто душу свою покладе за друзів своїх. Тобто в сьогоднішній день, дорогі брати і сестри, шановна громадо, ми вшановуємо усіх тих, хто повноцінно виконав свій обов'язок любові по відношенню до Бога і ближнього. Не жаліючи свого життя, вони ставали на захист батьківщини і усіх нас. Приємно, що ми сьогодні це згадуємо. І, як кажуть в нас в народі, поки ми пам'ятаємо всіх тих, хто відійшов у вічність, вони живуть серед нас. Але церква вчить, що вони дійсно живі, тому що в нашому тлінному тілі знаходиться безсмертна душа. Дай Бог усім нам, дорогі брати і сестри, постійно це пам'ятати. Хай буде вічна пам'ять усім тим, хто віддав своє життя за усіх нас і наступні наші покоління. А сьогоднішнім тим героям, які дожили до сьогоднішнього дня, хай милосердний Господь дарує в першу чергу добре здоров'я, від нас любові, добра і поваги. Христос воскрес! Христос воскрес! Дорогі в Христі, сьогодні, напередодні 9 травня, завдячуючи директору цієї школи, завдячуючи вчителям і організаторам, які згадали нам ті всі події, які відбувалися в ті 41-ші роки. Згадали нам ті події, які відбувалися вже за нашої, здається, незалежної держави. І дуже важко згадувати взагалі часи, які нам діточки тут показували уривками.
Але, напевно, тої любові великої немає у наших братів, які нищили наших теперішню ту небесну сотню. І дуже важко згадувати, а особливо дивитись тому молодому поколінню, яке сидить тут. Напевно, моє покоління не пам'ятає того. А вже старші люди пам'ятають ці події, які були тоді. І знову вертає нас історія до цієї, здається, незалежної держави, але від іншої держави вона залежна. Немає в неї любові ні до своїх ближніх, ні до тих людей чи матерів, які віддали своїх дітей захищати нашу державу, нашу незалежну Україну. Тоді не дочекалась дружина свого чоловіка. Мати не дочекалась з війни свого сина. І плакала дуже гірко, бо чекала, що доживе свій вік біля свого сина, біля своєї сім'ї. Сьогодні дуже тяжко згадувати і ту небесну сотню, де матері сьогодні знову не дочекались своїх діточок, чи дружина не дочекалась свого чоловіка. І в сьогоднішній день, дорогі в Христі, апостоли питали Ісуса Христа: «Господи, навчи нас молитись». І Ісус Христос дав їм таку молитву, яка називається «Господня молитва, Отче наш». То помолимось за тих людей, які загинули під час війни, за тих людей, які сьогодні не дочекали вже до цього часу тої небесної сотні. Нехай Господь Бог приймає їхні душі і оселить там, де всі святі спочивають. А за наше молоде покоління, щоб Господь дарував нам мир, здоров'я, любов, повагу, взаєморозуміння. Бо ця любов є джерелом великого натхнення, але не є злом. То нехай Господь Бог охороняє всіх нас від всякої біди, напасті, але дарує тим людям, які померли і віддали життя за незалежну державу, вічний спокій, а нам Господь Бог подасть великий мир. Дякую вам. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Немає на світі кращого неба, ніж небо України. Подивімось на своє небо і думкою, як у тій чудовій пісні, полиньмо аж до Бога і гляньмо на зелено-блакитну землю. І тоді відкриється нам на зелено-блакитному суцвіті планети край, що нагадує собою серце Україна. Ні, як нема кращої землі, ніж наша Україна, так немає і кращого неба. Об'єднаймося ж усі задля миру і спокою на рідній землі. Схід і захід має бути разом. Ми проти війни! Я за тебе молюся, Україно, за безмежні ліси та поля. Рідна мова твоя солов'їна, не озора й родюча земля. До небес твоя слава злітає, до далеких-далеких країв. Ніжна пісня у серці лунає, про безмежні зелені гаї. Та єднається захід та схід, та єднається північ та південь. Хай зростає український наш рід. Доброго ранку, доброго дня. І дійсно, хай кожний зустрічний ранок буде добрим та мирним, а кожний день світлим, ясним і радісним. Пам'ятайте про тих, що безвісті пропали. Пам'ятайте про тих, що не встали, як впали. Пам'ятайте про тих, що згоріли, як зорі. Такі чисті та й чесні, як повітря прозоре. Пам'ятайте про тих, що за правду повстали. Пам'ятайте про тих, що лягли на заставах. Пам'ятайте про тих, що стрибали під танки. Є в місцях невідомих невідомі останки. Є в лісах, є у горах і є під горою. Менше в світі могил, ніж безсмертних героїв. Пам'ятайте про них і у праці,
і в пісні. Хай відомими стануть всі герої безвісні!